Сучасний цифровий рентгенологічний комплекс європейського виробництва відтепер працює у Дубівській лікарні. На заміну старому обладнанню, яке працює ще з 80-х років минулого століття, з'явилося нове і модернізоване. Можу зробити прицільно, якщо мені треба, виділити якусь частинку під лупу і дивитися, наприклад, якщо є травма ребра, я можу подивитися ближче. Бачите ребра? Через лупу подивитися кожен суглобчик. Це дитина, зона росту. Інколи буває, що є перелом по зоні росту, дуже важко діагностується. А так я можу подивитися повністю кожну кісточку. Цей цифровий рентгенологічний комплекс має низьку дозу опромінення. Апарат дає високу якість зображення порівняно з плівкою. Завдяки йому можна обстежити пацієнта будь-якого віку. Буде краще обслуговуватися населення, мені легше працювати, легше ставити діагноз. А коли правильний діагноз, тоді і лікування відповідне. Я вже давно працюю на старому, то я ще ейфорії старого на нове завжди легше переходити. Також під час обстеження є можливість збільшення зображення, коригування контрастності та яскравості. Це дозволяє лікарю-рентгенологу виявити найменші ознаки порушення структури тканини пацієнта. Сучасна медицина взагалі неможлива без сучасного обладнання. І те, що ви бачите ззаді на задньому плані, це наш старий рентгенівський апарат. Це був рентген 30, який ще був рік випуска 1982. То, звичайно, це вже ніяк неможливо було далі працювати на цьому рентгенівському апараті. Це ж є цифровий апарат, який в режимі реального часу ми бачимо зображення оцифроване, і лікар його може зразу оцінити і винести діагноз пацієнту. Система цифрового комплексу закуплена за грантові кошти у рамках програми підтримки проєктів безпеки людини «Кусаноне» посольства Японії в Україні. Реалізувала проєкт Дубівська селищна рада у співпраці з громадською організацією «Простір молоді». Трошки внесли корективи, були внесені щодо із-за агресора російського щодо війни, тому у нас затяглося, мало бути ще в травні місяці у нас вже відкриття, але це вдалося, програма не завершила своє існування, вона навіть продовжилася і сьогодні нам це вдалося, завезли обладнання, оплачене і встановлене, і люди вже в повному обсязі надаються їм послуги щодо рентгенівського апарату. Важлива дуже швидкість. На старому апараті це займало біля 15 хвилин, тут займає, на новому апараті це займає 3 хвилини. Можна дати послуги щодо одної людини. І воно ж швидко, от коли була рік назад ситуація ковідна, але вона так ще і продовжується, в більш-менших обсягах на цьому апараті це 15 хвилин, а людей багато, біля 50 чоловік в день, тобто це загрузка, не встигали. Зараз це можна дати дуже швидко і причому дуже якісно. Якість в рази краще за старий агрегат. Також хотілося і подякувати щиро громадській організації «Простір молоді», яка нам дійсно допомогла вже в реалізації самого цього проєкту. Щорічно в закладі виконується більше 7 000 рентгенографій. 3 хвилини – і пацієнт обстежений. Послуга безкоштовна для всіх пацієнтів лікарні. Крім того, місцеві жителі сусідніх громад так само можуть отримати її з електронним направленням сімейного лікаря.